Головна ідея вирощування цукрового буряку в нашому господарстві прийшла з початком заснування нашої фірми. Відразу на наступний рік було посіяно перші 25 гектарів буряка. Це є одна з важливих культур в нашому регіоні. І ця культура дуже добре підходить до цього регіону. Цукровий буряк в нас в Сівозміні займає порядка 20%. Площі під цю культуру постійно збільшуються, але стараємося тримати їх на рівні 800 тисяч гектарів. З Сівозміном ми так би на цей рік запланували ще до війни, але з приходом війни хотіли робити зміни, хотіли зменшити посіви цукрового буряка, але додати пшениці ярої, щоб був хліб. Але в кінці прийняли рішення не зменшувати посівні площі, і те, що ми запланували, так і залишили. Хотіли також збільшити площі під смарт. Взагалі з гербіцидом Конвізо дуже легко працювати. Перше внесення цього препарату ми зробили через 4 тижні після посіву. Бур'ян вже був перерослий, але ми маємо досвід і ми цього не боялися. Внесли перше внесення 0,5 літри на гектар. І вже через 3 тижні ще раз внесли 0,5 літри на гектар. Загалом господарство в посівах має 85% КВС гібриди, 15% на іншу селекцію. Ну, цих 15% ми приділяємо для інших, щоб вивчити щось нове, порівняти з нашою головною селекцією КВС, а 85% саме під КВС. В цьому році ми посіяли 500 гектарів саме смарт гібридів Конвізо. Два основних наші гібриди – це смарт Популяра та смарт Гладіатор. Кожен рік ми порівнюємо гібриди, які ми маємо в своїй лінійці, також беремо до уваги нові гібриди. Під час вибору гібридів ми звертаємо увагу на декілька факторів. Це стійкість до циркоспорозу, до нематоди, до кореневих гнилей. І проводимо ці аналізи, також цукристість дивимося, щоб був буряк. І не тільки максимальна цукристість, але й стійкість до хвороб. Ну, під час вирощування цукрового буряка стикаємося з двома такими проблемами. Це перша – це хвороби, а інша проблема – це вивезення буряка з поля. Тому що проблема з людьми. Люди блокують дорогу і дуже важко спланувати цей весь процес. Цього року проблема циркоспорозу не була такою, як минулий рік. На це вплинули і погодні фактори. Сьогодні ми збираємо урожай досить непоганий, показниками ми задоволені. Порівняно також з минулими роками і цукристість непогана в цьому році. На сьогоднішній день ми зібрали один гібрид. Це смарт Гладіато з цукристістю 16,2%. І в заліку ми отримали 850 центнерів буряка. Зараз вивозимо з цього поля буряк смарт Популяра. Врожайності ще важко сказати, але плануємо не менше Гладіато, тобто 850 центнерів хочемо отримати. При тому, що цукристість на 1%, а то більше за Гладіато. Смарт-гібриди ми почали сіяти у 2018 році. Перше, це чому ми вирішили їх сіяти, це було цікаво. Насамперед, коли вони з'явились, в нас з'явилось нове поле також, і там був вибір або не сіяти буряк, або сіяти саме смарт-гібриди. Ми були посіяли і були дуже вражені і в кінцевому результаті задоволені. Після цього ми в своїх посівах не менше 50% сіємо саме смарт-гібриди Конвізо. Ну, на наступний рік посівні площі залишаються такими ж, як попередні декілька років. Площі ми не збільшуємо, але також і не зменшуємо. І Конвізо-гібриди будуть займати в нас 50% площ. При вирощуванні цукрового буряка за технологією Конвізо Смарт ми полегшуємо собі процес тим, що ми можемо допустити переростання бурянів. Але потім це не буде для нас проблемою, бурини заберемо. І це дуже сильно впливає на інші процеси. Тобто ми можемо тоді більше дивитись також за традиційним. Ми встигаємо вчасно в
нести гербіциди. Це дуже, дуже важливо на традиційній технології. Тому що ми тоді економимо і час, і також гроші, що дуже важливо зараз в цей час. Вітаю! Сьогодні наша локація в Рівненській області, господарство «Хавестагро», яке засноване у 2004 році Маркосом Щуте. З цього часу в портфелі господарства присутні гібриди селекції КВС. А з 2018 року, з моменту реєстрації системи Convisus Smart, в господарстві присутні смарт-гібриди. Якщо порівнювати минулий рік, то в господарстві використовували нематодотолерантні смарти – це Бріга, Джиневра та Латорія. Якщо цього року, то це перевірений часом, популярний в регіоні – це смарт Популяра з досить хорошими якісними показниками та цукристістю. В господарстві індивідуально підходять до кожної площі, до кожного масиву, в залежності від ступеню шкодочинності хвороб чи шкідників, або ж взагалі до системи живлення, або за різним типом ґрунтів. Тому компанія КВС тісно співпрацює з даним господарством. І завжди ми присутні на полях та проводимо спільні спостереження, спільні консультації для вирішення тих чи інших проблем на полі.